Доброго дня, мене звати Юрій Скіра, я є дослідник порятунку євреїв монашеством та духовенством Української греко-католицької церкви. Сьогодні будемо з вами говорити про одну з таких маловідомих історій часів німецької окупації, історію про те, як митрополит Андрій Шептицький разом з довіреною групою монахів, священників, своїх секретарів рятував євреїв під час Голокосту, а точніше у 1942-44 роках. Отже, розповідаючи про цю історію, потрібно говорити, що вихідний пункт у цій такій страшних обставинах того часу відбувся у 1942 році, у серпні місяці. У серпні 42-го року нацисти планували у Львові зробити велику серпневу акцію. І євреї, які були у Львівському гетто, вони почали думати, як почали різні шукати шляхи, як врятуватись властиво від цього. І деякі з них, вони десь чули або були знайомі з митрополитом Андрієм Шептицьким, вони вирішили звернутися до нього по допомогу. І властиво оце їхнє звернення тих чи інших людей, воно започаткувало це, що наступні два роки буде митрополит Андрій Шептицький з довіреними своїми людьми робити. Тобто порятунок євреїв. Але якщо ми говоримо про ці обставини, ми повинні пам'ятати, що очевидно, що такі рішення рятувати людське життя в таких непростих обставинах часу, терору, засилля, воєнного лихоліття, вони не виникають просто так. І власне, коли ми говоримо про це, то ми повинні пам'ятати, що митрополит Андрій Шептицький, він фактично мав з львівською єврейською громадою, зокрема її діячами, духовним проводом, він мав постійні контакти. Тобто від початку десь моменту свого служіння на Святоюрській горі. І власне тому, коли в 42-му році, посередині фактично цієї німецької окупації, звертаються до нього за допомогою, він, звичайно, радо відгукується на це. Отже, коли ми говоримо про цю акцію, ми повинні пам'ятати про непрості обставини. Тобто обставини того, що довкола панувала розруха, панував голод. Львів дуже страждав через голод, тому що німці дуже обмежили і доступ до харчів, і доступ до Львова, фактично, цих бабусь, які приносили з довколишніх сіл якісь харчі. Тобто Львів голодав, було дуже і дуже тяжко, ця вся система харчова. І, властиво, це є той контекст, який потрібно пам'ятати. Наступне, потрібно пам'ятати контекст того, що була непроста ситуація, властиво, з окремими викликами зовнішніми. Тобто в місті панувала, знаєте, така атмосфера недовір'я, атмосфера доносів і тому подібне. І властиво у цьому митрополит Шептицький відразу, коли до нього звертаються двоє рабинів, рабин Кальман Хамайдес і рабин Давид Кагане стосовно порятунку єврейських дітей в серпні, він, звичайно, каже, я мушу обговорити технічні питання, але я загально погоджуюсь. І наступний день він каже, що супер, ми можемо починати цю акцію. Отже, ця акція почалася, властиво, з більше, так би мовити, дитячої історії. Тобто, з історії порятунку дітей. І першу чергу дівчаток, яких було легше переховати. У цій історії багато вартувало відносини самих тих людей, які це робили, тобто, які переховували євреїв. Тобто, між ними відносини, тому що, якщо ми подивимося біографії цих людей, вони були або друзями, або дуже близькими людьми. І, власне, вони беруть на себе цю ношу, беруть на себе цей виклик, який дає їм їхній архімандрит, митрополит Андрій Шептицький. Отже, ми маємо справу з монахами і монахинями студійського ставу. Молодої чернечої спільноти обох гілок, яка виникла всього декілька десятиліть тому назад. Отже, головними учасниками цієї акції буде ігумен Свято-Успенсько-Унійської лаври Клементій Шептицький, ігуменя Святопокровського монастиря Олена Вітер. Вони, властиво, очолювали студиток і студитів, і вони взяли на себе, скажімо так, генеральне керівництво того, як на місцях будуть розподілятися люди, як це все буде виглядати. А вже, властиво, від керівництва були люди, наприклад, як Неканор Дейнега, Марко Стек, Йоган Петерс, і інші, які, властиво, спричинилися до налагодження цих механізмів. Тобто ви повинні розуміти, що потрібно було виробити надійні документи.
потрібно було придумати харчову, так би мовити, навіть лінію. Чому лінію? Тому що, розумієте, Львів голодав, треба була певна кількість їжі. Наприклад, в 42-му році на фабриці солі, це і в центрі Львова, біля площі Ринок, це була фабрика, яку мали студити, і там переховувалося 16 осіб. І для тих 16 осіб треба було забезпечити харчування. Це легко нам зараз говорити, для 16 осіб забезпечити харчування. Але це потрібно було зварити в такій кількості. Принести, передати, розумієте? Тобто це і надзвичайно складні процеси. І властиво ця група з порятунку євреїв, вона шукала можливості, шукала різні механізми, як це зробити. І часто вони не давали собі самі раду, вони мусили звертатися до мирян, тобто тих, хто ходив до них до церкви. І, наприклад, ми знаємо, що на фабриці Солід була група жінок українських, яка варила ці всі, як згадує одна врятована, борщі. І вони передавали їх, тобто монахам, монахи вже приносили в підвали цієї фабрики, і ці люди їли. То, що фактично ті жінки зварили. Тобто було надзвичайно тяжко це все якби організувати, але вони якось давали з цим справу. І розумієте, тут потрібно пам'ятати, що ця акція, вона проходила постійно в щоденних умовах постійної винахідливості. Що це означає винахідливості? Наприклад, коли рабин Давид Каган, його митрополит в 43-му році, коли він втік з Янівського концтабору, він взяв на переховування. Але в митрополитчих палатах треба було зробити, знаєте, в бібліотеці такий закут, де він міг би спокійно бути, але і там було небезпечно, тому що час від часу були обшуки митрополитчих палат і тому подібне, різні доноси. І, наприклад, на Петра Скарги в монастирі, на горищі, було зроблено цілий, так би мовити, майже витвір мистецтва. Тобто цілу кімнату з дошок збито на горищі. І гестапо, яке приходило, воно перевіряло це, воно ні разу його не знайшло, розумієте? Тобто це і щоденна винахідливість. І вони мусили якось давати собі раду. Наступний момент був стосовно цієї щоденної винахідливості, це, знову ж таки, повертаємося в митрополитчі палати. Це коли одного разу велика група євреїв забігла на Святоюрську гору, бо за ними гналося СД. І вони попросили допомоги. І митрополит Андрій Шептицький сказав своєму секретарю, Володимиру Грицею, ти мусиш якось дати з ними раду. Ну, Володимир Грицей каже, а де я сховаю? Там десь 20 чи 30 людей забігло на площу. Як дати раду? Він каже, а митрополит каже, то сховайте їх в своїй кімнаті. І Володимир Грицай, особистий секретар митрополита Андрея, він взяв цих людей, він мав трикімнатне помешкання в капітульному будинку і завів їх у своє помешкання, закрив під ключ. І, властиво, коли СД прийшло, воно звернулося до митрополита з ордером, прошу дати нам можливість зробити обшук тут, все, що ми хочемо подивитися. І митрополит Шептицький каже, дивіться, але, каже, вас супроводжувати буде отець Володимир Грицай. І митрополит Андрій Шептицький, він, доручив йому супроводжувати їх. І коли Володимир Грицай підійшов до своїх дверей, своєї трикімнатного помешкання, запхав ключ двері, гестаповець спитався, це ваше помешкання? Та, тут все добре, можемо йти далі, ми вам довіряємо, розумієте? Тобто це є щоденна винахідливість, і ці щоденні винахідливості люди давали якось собі ради. І до слова хочу сказати, що жодного разу цих людей, перехованих людей, їх не було виявлено. І це є дуже унікальний, розумієте, таке явище, скажімо так, цього часу, в цих всіх загрозах. Отже, як ми говорили на початку, тут було переховування і дітей, і старших людей, і, властиво, для цього треба був цілий зробити комплекс. Тобто комплекс, який би міг забезпечити ці всі моменти. І, властиво, людей переховували як у Львові, тобто це ми говоримо про митрополитчі палати, які є первинним місцем, куди, наприклад, батьки приводили своїх дітей. Вони, ну, це надзвичайне місце, тому що, розумієте, в описах врятованих вони досконало пам'ятають оці останні моменти, коли батько передавав сина, і це була їхня остання зустріч. І з оцих митрополитчих палат часто в людей починалася оця, скажімо так, епопея по різних монастирях, парафіях, дочірніх домах і різних, скажімо так, місць. Отже, у Львові такі осередки це були для чоловіків і хлопців. Це була Свято-Іванівська лавра. Це був монастир на вулиці Петра Скарги,
І це була фабрика «Солід», зуттєва фабрика недалеко від площі Ринок, яка має дуже цікаву історію, бо її директор, він був Йоган Петерс, але це він був для німецької влади Йоган Петерс, а для монахів-студентів він був ієромонах Йоан, тобто він був ще довоєнним студентом. Стосовно жінок і дівчат, це був монастир сестер-студенток на вулиці Убоча, а також притулок для сиріт на вулиці Таборовій. Тобто там переховувалися дівчатка і жінки. Також біля Львова були Брюховичі, такі, скажімо так, місця. І властиво другим таким значним місцем, де відбувалося переховування, це була Свято-Успенська Унівська лавра. Тобто, скажімо так, матірний монастир для студентів. Він має дуже цікаву історію, тому що, з одної сторони, знаєте, він був спочатку, вони планували, щоб це було таке дуже стаціонарне місце. Але, на жаль, на початку щось їм там не виходило поставити роботу на добрий керунок. І кінців кінців з осені 42-го року там мешкало троє осіб. Троє осіб. Це є Одет Амарант, це є Адам Даніель Ротфельд, який, до речі, у 2005 році був міністром закордонних справ Польщі. І це є Леон Хамайдес, дуже відомий лікар, зараз він мешкає в Сполучених Штатах Америки. Отже, це було, тобто троє хлопців, вони пережили до 44-го року там окупацію. Звичайно, коли ми говоримо про цих людей, тобто ми не знаємо точної кількості перехованих, тобто не можна сказати, що от стільки-то сотень або стільки-то, тобто цифри не існує. Чому не існує цифри? Тому що не велося ніякої документації. Чому не велося документації? Тому що будь-яка документація, вона могла бути доказом, коли би СД трапило на слід цих людей. Тому не було жодних документів. Таким чином, їм, але незважаючи на те, що не було документів, є окремі спогади, і ми десь знаємо, що було врятовано близько 150-200 людей. Є дуже різні цифри. Очевидно, що це відкрите питання. Можливо, колись ми будемо знати цю цифру, але наразі вона для нас є невідомою. Завершуючи свою доповідь, хочу сказати вам, що дуже мудро сказала Лілі Польман, врятована властиво людина, митрополит Андрея Шептицьким, сестрами-студентками, що ще не видумали такої медалі, якої би треба було нагородити цих людей за це, що вони нас врятували. Дякую вам.